З 10 по 14 квітня у Київському міжнародному виставковому центрі відбулась виставка білоруських виробників «Made in Belarus». Цей масштабний захід покликаний представити українському бізнесу потенціал білоруської економіки, зокрема традиційно потужний агросектор. У заході взяли участь більше 50 провідних компаній-флагманів країни-сусіда. Серед аграрних компаній це вже відомі бренди – Мінський тракторний завод, Гомсільмаш, Августбел та інші. 3 роки тому білоруський уряд прийняв рішення про компенсацію ставок для придбання українськими споживачами білоруської техніки, зокрема сільськогосподарської. Програмою пільгового експортного кредитування передбачено компенсацію відсотків з кредитів на придбання білоруської техніки та обладнання. Кредити видаються терміном на 5 років українськими банками-партнерами. Серед них є й банк «Пумп». Як зазначив посол Білорусі в Україні Ігор Сокол, за цей час було придбано техніки та обладнання на 600 мільйонів доларів. Украина сама по себе экономика мощнее, чем Беларусь. Да? Крупный бизнес взаимодействует и, конечно, минуя программы льготного кредитования. Да? Но всегда финансовые инструменты, то есть так называемые длинные деньги, да, которые не надо платить сиюминутно, выводя их из оборота конкретного предприятия там, или большого холдинга, да? А возможность взять кредит – это и есть выгода. Мы сейчас адаптируем наш продукт к нуждам, потому что мы увидели, что очень много мелких фермеров, меньше 500 гектаров, которые мы обычно не финансировали, пользуются и интересуются тракторами из Белоруссии. То есть сейчас мы адаптируем продукт, я надеюсь, что на следующий сезон мы резко увеличим, так сказать, наши продажи именно этого продукта. Захід проводився за підтримки Посольства Республіки Білорусь в Україні, Торгово-промислової палати України, державних органів і бізнес-асоціацій двох країн. Останній раз захід такого масштабу проводився ще у 2011 році. Сторони домовились активізувати співпрацю і організувати подібні заходи на регулярній основі.